Я тепер хвилююся, як я оформлю цю свою пенсію. Світлана в молодості майже 14 років працювала ревізором в універмазі на Миколаївщині. А після переїзду до Києва дізналася, що архів на попередній роботі згорів. Тож тепер їй буде дуже складно підтвердити стаж, аби отримати незанижену пенсію. Це треба шукати, напевно, свідків, які будуть підтверджувати, що я працювала в цій організації. І це дуже проблематично, то багато кого, може, і немає, десь вже десь поїхали. Тим більше, що це не на місці, що їхати так далеко. Щоб в українців у майбутньому не виникало таких проблем під час виходу на пенсію, депутати взялися запроваджувати електронні трудові книжки. До них вноситимуть всю інформацію про працівників та їхній стаж. Збирати довідки і ходити по архівах буде не потрібно. При досягненні пенсійного віку усе нараховуватимуть автоматично. Єдине, що якщо людина хоче використати своє право виходити на пенсію пізніше і отримувати в більш пізніший термін більшу пенсію, то в цьому випадку потрібно буде заявити про це право, і пенсія автоматично не буде нараховуватися. Переносити всі дані з паперових трудових книжок до електронних реєстрів зобов'яжуть відділи кадрів усіх компаній та підприємств. В перспективі це буде і полегшення з точки зору обліку, і ведення цих трудових відносин. Роботодавець нараховує ці ж лікарняні, да, і виплати, а ми сподіваємося, що там як мінімум ситуація з тими електронними там трудовими книжками допоможе там ці питання якось там більш ефективно врегулювати. Працівників не ганятимуть до пенсійних фондів по довідки для нарахування лікарняних. Онлайн можна буде отримати й документи про попереднє місце роботи та стаж. Утім, деяким категоріям населення таки доведеться ходити по чиновниках. Люди, які працюють не по найму, люди, які працюють на маленьких підприємствах, де немає відділу кадрів, які працюють без оформлення трудових відносин. Люди, які взагалі не колись працювали, але давно вже не працюють, і в них трудова книжка десь там може лежить, їм це ніяк не допоможе. Особисто звертатися до пенсійних фондів доведеться і тим, хто хоче, щоб йому не враховували певні роки із низькою зарплатою. Ця можливість є у всіх, але про неї мало хто знає. Вона дає змогу підвищити розмір пенсії відсотків на 10, а то й більше. Бо під час обрахунку виплат беруть до уваги середній заробіток. Людина із свого загального трудового стажу, із періоду, за який враховується заробітна плата, може не включати будь-які найгірші 5 років підряд. Тобто період не більше 5 років підряд, і які становлять не більше 10% її стажу. Такі періоди вигідно виключати, приміром, жінкам, які перебували у декреті.